П'ятикласники ЗОШ номер 19 майже усім класом обідують гарячими стравами. Макарони з салатом і сосиски. Нам тут дають велику порцію. Я раніше харчувалася, потім перестала, зараз знову харчуюся. В класі навчається 31 дитина і, як правило, до 20 дітей приходять в їдальню на сніданок. Домовлялися з батьками з 1 вересня, що дітям дійсно потрібно харчуватися і отримувати гаряче харчування. Обідують і старшокласники. Школярі розповідають, що купують страву у їдальні мало не щодня. М'ясо куріне, мабуть. Макарони і капусту. Дуже вкусно. Нормально. Мені подобається. Подобається найбільше картопля із такого овочевого. Я полюбляю моркву. Кожний день кушаємо в школі. Покупаємо звичайні завтраки. Картошку, жарені ребрышки дають, салати різні. Смачно, корисно. У шкільній їдальні батьки можуть обрати харчування дітям за дві ціни з доплатою – у 9 гривень та за 25 гривень. Держава виділяє 8 гривень, батьки доплачують 9,50. На сьогоднішній день іде каша гречана, сосиска, кукурузка морожена. Вона готується, тушкується з маслом, підсолюється, доводиться до смаку і сир. От сьогодні на харчування за платні кошти батьків буде йти відбивна з курячого філе, буде йти салат з капусти пекінка, буде йти сік, буде йти на вибір каша гречан або картопляне пюре. От, і печиво. Біля буфету на великій перерві черги діти переважно купують випічку та соки. Я обично покупаю булочку, молотку вкусно, сок вкусний тут. Круасани, конфети, чупа-чупси. Вначалі покупають у мене, потім йдуть їсти. Хто поїв, потім до мене приходять. В основному продукція власного производства. Випічка, піци. Лікарі рекомендують, сучасний школяр має їсти не менше 4 разів на день. У навчальному закладі на тему збалансованого харчування дітей проводять лекції та консультації з лікарями, розповідають в адміністрації школи. Запрошуємо фахівців, які розказують про важливість гарячого харчування. Зокрема, запрошували дієтолога, який приходив з лекцією і доводив до батьків про важливість того, щоб дітки харчувалися, що дитина не може зранку до вечора знаходитися в школі без гарячого харчування. А ще у навчальному закладі експериментують зі стравами. Вводили у шкільне меню рецепти зі збірки Євгена Клопотенка. Ми навіть планували вмести його в меню, але поки ще не затверджене. Курячі нагетси і картопляне пюре, але з додаванням соку буряка, тобто воно було такого рожевого, фіолетового кольору. Є дітки, яким було просто цікаво, що це вони спробували, а є діти, які просто навіть не доторкнулись, тому що вони не звикли такого бачити. У ЗОШ номер 19 готові їсти гарячі страви з їдальні майже половина школярів. Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.